Навпроти будинку Галини Морозової прилетіла російська ракета, яку вона з іронією називає «красуня». Каже, сама вийшла до магазину. Пішла, зайшла тільки в магазин. Кажуть, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка. І починає плитка сипатися зі стелі. Ну, а старший був якраз ось в цій кімнаті поряд з оцією красунею. За словами жінки, чи підлягає відновленню її оселя, визначатиме комісія. Ні, ну в хаті там ціле все, шифонер, все ціле, там скрабу такого і не було, не нажили. Красти не навчилися, так що речі, сміття і все, більше там нічого цінного взагалі. Ні, воно все ціле, тільки стіни шатаються, а так даху нема, вікон нема, а так нічого. Жити, мабуть, можна. Її сусіда Ростислава Козаченка також не було вдома. Як розповідає чоловік, поїхав того дня до бабусі. Як ввечері зателефонували друзі з новиною. У мене просто серце ушло в п'ятки. Потім побачив фотографії, то що забор пострадав нехило так. А потім зайшов ще одну кімнату, де я теж звичайно відпочиваю, там стекло просто вилетіло б в мене, якщо б там знаходився. За словами Ростислава, дісталося і спальні молодшого брата. Він разом із батьками після початку повномасштабної війни виїхав за кордон. Тепер хлопець планує відновлювати оселю до приїзду рідних. Так, будемо встановлювати по-любому, тому що ну, до мечти ми тут строїли, ну, 8 років з самого фундаменту, робили самі все. Тут до цього були пустирі з гаражом старим, коротше, обломками. Ми це все вивозили, все урівняли. Для сусідки Ростислава Олени Зайцевої цей понівечений будинок – єдине, що залишилось. Жінка каже, до її квартири, де мешкав окремо син, торік 7 жовтня вже прилітала ворожа ракета. Тепер дісталося і заміському будинку. Після вчорашнього шоку було не страшно. Не знаю, як далі буде, страшно чи ні. Ну, а в будинку більш-менш тепло. У людей буває холодніше. Ні, виїжджати це однозначно ми не будемо. Ну, щось будемо робити, якось, якщо обіцяють нам допомогти, вікна вставити. Ну, тут саме страшне, що тут відірвало кришу і погнуло, побило осколками і пішли лопатися стіни. Я думаю, переможемо, а там будемо дивитися. В момент обстрілу, каже жінка, син саме готував обід. Повезло, що тут знаходились на кухні. Це кухня спасла. Якби там, не знаю, що було. Тому що повилітали вікна з рамами в місті. І дуже летіли так, що пошкоджили і меблю, і все. Скотч допоміг, ще є одна кімната, там теж скотч непогано спрацював. Так що радимо не знімати його поки що. Бачите, воно якось там з тієї сторони полетіло, а сі так, наче даже непогано. На місці в Лучані за добу після обстрілу працюють відповідні служби, каже голова Кошугумської селищної ради Володимир Сосуновський. За його словами, людям надають матеріали для часткового відновлення будинків, надають продуктові набори. Але розселити жителів пошкоджених будинків не мають змоги. В міській раді хоч і є комунальні гуртожитки, у нас їх немає, комунального майна також немає. У нас один будинок є комунальний, який ми Балабинської селищної ради об'єднання придбали, ми туди з Маріуполя ВПО переселили. А на сьогодні люди, хто до сусідів, хто до родичів роз'їжджаються, складна ситуація, але от така ситуація. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.